Заради чистого повітря і води, за довкілля разом із ЄС бореться і Україна. Щоправда, поки лише на папері. Про амбітні плани заявляє та грошей промисловцям на оновлення не дає. А тут ще й за кордоном хочуть ввести додатковий податок для тих, хто у кого багато викидів. Чим це загрожує Україні? Яку допомогу готують урядовці? Саші 11 місяців, і вона ніколи не пила воду з-під крану. Її мама впевнена, це може бути небезпечно. Ми її питьовою не вважаємо. Только через фільтр, якщо пропускати, а потім кип'ятити, да, можна на ній готувати. А так ми купуємо бутиліровану воду собі і дитинку. Аби Саша жила у чистішому світі, її родина вже відмовляється від пакетів. Євросоюз домовився рятувати природу, хоче жити на кліматично нейтральному континенті. Стоїть задача подвійна. З одного боку зменшити існуючі викиди, з іншого боку запровадити такі екологічні заходи, які будуть нівелювати от той СО2, який виділяється. Грошей треба багато – трильйон євро. Овочі та фрукти вирощувати хочуть без пестицидів і антибіотиків. Вантажі возити не машинами, а залізницею чи морем. Усі ми маємо пересісти на електрокари, тож і зарядок для них треба будувати більше. А ще насадити лісів і розводити звірів. А от заводи мають зменшити викиди до мінімуму. На все про все – 30 років. Боротися за чисте повітря готова й Україна. Та поки уряд ніяк не допомагає, а сам бізнес не впорається. В отличие от европейских предприятий, украинские предприятия вынуждены проводить экологическую модернизацию исключительно за счет собственных средств. Якщо залишити все, як є, то за брудне повітря ми заплатимо європейцям. Вони хочуть запровадити вуглецевий податок на імпортні товари. Його платитимуть ті, хто очистити своє виробництво не встиг. За рік наші компанії муситимуть віддати близько півмільярда євро. Через це здорожчають і їхні товари. Ми продадимо менше продукції, ми отримаємо менше грошей, підприємства зможуть менше інвестувати, в тому числі в природоохоронні мероприятия. Якщо ми втратимо європейський ринок, значить сотні тисяч людей, які працюють на металургійних підприємствах, на хімічних підприємствах, просто-напросто втратять свою роботу. Це значить, що експортних надходжень валюти буде значно менше. Курс упаде гривня. Якщо буде слабка гривня, це розкрутиться маховик інфляції. Урядовці уже 2 місяці ведуть перемовини з ЄС, аби українського новим податком не обклали. В залежності від цих переговорів ми будемо вводити внутрішню систему, яка дозволить не застосовувати європейські обмеження до нас. Ми вважаємо, що це бар'єр у торгівлі. Уряд запевняє, що підтримувати своїх обов'язково буде, коли отримає гроші від Євросоюзу. Однак наразі це лише обіцянки. Тому зараз експорт українських товарів до Європи під загрозою. Софія Москаленко, Анастасія Катаєва, Євген Олінський. Деталі.